У всьому головне план. Всім привіт. І так, сьогодні 3 вересня. Надумав я зробити мельницю. Декоративну мельницю. Я хоч і не мельник, Васик Мельник, привіт, але мельницю треба зробити. І не мирошник, і Мирошниченко, привіт. 3 вересня. Наверно, всі вже наслухались сьогодні пісні Шуфутінського. 3 сентября. Я вже не буду її співати, звісно. Ну, мельницю треба зробити, бо там треба закрити сток для води. Зробити його незамінно. Для цього, звісно, потрібно це. Руповерт. Рідка, карандаш, олівець, план намалювати треба, який є. Ти задумався? Качелька моя ще жива, що не поламалася, не порвалася. Можна тестувати. І от, знаєте, сентября падає алича, будемо закусити. До його виходу, дивіться, вже готовий впав. От такі-то діла, 3 вересня.